Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні заходжуся на полі кукурудзи, там де те поле, де ми його саме перше висівали. Ну, хочу, друзі, показати вам роботу Stellara Plus. Я нею приємно здивований, і хто не працював даним гербіцидом, я думаю, для тих людей ця інформація буде актуальна. Так, друзі, ну це ось зворота, саме за бур'яниним показую. За соняшник тут і мови немає, декамба свою роботу робить чітко. Ну а для мене була перша задача — це миші. Миші — це страшна зараза. Ось це куряче просо чи що воно. Бачите, біліє рослина, робиться білого кольору і гине. Амброзія так само. Соняшник. Оце вже, мабуть, вилізло після внесення гербіциду. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так, друзі, ну а кукурузка радує око. Після зустрічі з представником Bayer. Тепер я считаю всі листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий чистенький. А виходить, п'ятий був найбільший, получив урон. І четвертий, бачите? Це така кукурузка, дивіться яка. Звісно, друзі, я вважаю, що нам пощастило, що нас обійшов, ну, іменно, що кукурудза вижила, скажімо так, а не лягла повністю. Бачите, ну, будь-які ось очаги, все гине. Біле, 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 соняшник. Вчора буквально ще такий зеленкуватий стояв. Це пройшло, мабуть, 4 чи 5 днів після внесення. Сто літрів води. Край був тут звичайними форсунками. Ще не було в нас інжекторних. До землі в одну сторону батько нахилив і чітко по краю пройшов. І сусід залишився цілий, і бур'яни загинули. Десь там вдалині синій гримит. Подивимося, може й до нас дійде, ну. Синоптик не показує. Також, друзі, зверніть увагу, в принципі, кукурузка рівномірна. Посівний матеріал, я б сказав би, що зачетний. Просто зачетний. Дивіться. Думаю, ще недільку і можливо буду працювати якимись смаколиками для кукурузи, якимись цинками там, ну не знаю, буду ще радитися з грамотними людьми. Бачите, оце померло. Ну а, друзі, кукурудза Monsanto, яка під останній приморозок попала, в якій було два листочка, зараз три. Ну не знаю, така вона якась нещасна. Зараз поїдемо, покажу. Там ми зараз, батько поїхав, будемо вносити таск екстра, бо там планується на наступний рік соя.
і поле надзвичайно забур'янене мишієм. Також покажу вам, з воротами зробили, закуткували після посіву, а остальне лишили так. Думаю, це була фатальна помилка. Надо було куткувати все і всі поля, іменно кукурузу. Соняшники не потрібно куткувати, бо він на це затрамбоване дуже погано реагує, скажімо так, нерівномірні всходи виходять. А от кукуруза, це вона як шило, вона прорізає все на світі. Ну, поїхали, ще зараз покажу. Так, друзі, відразу показую вам, який фон там, де закачано, і який фон там, де не закачано. Це в нас тут Монсанта, якісь там цифри 2001 року виробництва, посівний матеріал. Дивіться, попала вона під останній приморозок. Було тут два листочки, як я й казав. Ось він, жовтенький такий. Ось бачите, взагалі такий жовтий-жовтий зробився. Отака забур'яненість. І от дивіться, видно вам чи не видно, як відрізано. Мишія більше там, де були котки казака. Так, а оце там, де їх не було. Забур'яненість менша, але вона є. І це означає, що ми ще зараз, допустимо, бризкаємо. Щойно пройде дощ, і в нас буде друга филя. 100%. А на оцьому участку, можливо, вже й не буде, тому що тут сходи набагато кращі. Також, друзі, опять я наступив на ті граблі, на які вже наступав, вже шишку таку на голові набив, і все одно наступаю. Це насіння 2001 року. Думаю, ну Монсанта ж завжди должна сходить, завжди должна бути класною. Багато пропусків. Шукаємо. Розбираємося в причинах, чому. Пройшов був дощ, зробили культивацію, да, па? Да. І посіяли. Посіяли 100% усе всере. 100%. Дивіться. І оце там, де пропуски, ми ж уже рилися. Оце отака ситуація. Крутило його, вертіло, витягуєш, ну це воно вже зіпріло, отак зернинка вся заражена якимись хворобами. Ну і таких пропусків, друзі, вистачає, скажімо так. Не знаю, була ідея з батьком балакали пересіяти, ну а ну виколупаю. Оце я, друзі, бачу проблему тільки в тому, що старе насіння, та й усе. Нема в нього тієї енергії, що повинна бути. Бачите, яке воно нещасне. І таких пропусків, друзі, дуже багато. Хорошо, хоч небагато посіяв. Це два. Зовсім зіпріло. Да, це зіпріло зовсім, навіть не показувало ніяких ознаків життя. Диви, ось теж. Щось рушало там, крутило, вертіло, і воно погибло. Також є недогони. Вон, диви. Хто йому мішав? Та ніхто не мішав. А ну, підковирни трошки. Бачите? Оце так.
Вона то є. І думаю, 1065 сіяли. Десь 55 должно лишитись. Але ж, друзі, з отакого по чуть-чуть і раз і не стало тон 10, да? Та тут ось вона, але дві рядом випало. Це вона должна була отут бути, а тут просто видно не поключила, не наключилась, того ми її і не знайшли. Гремить, он блискає, ми на паузі. Думаємо, може дійде до нас, та щоб не вийшло так, що побризкаємо, а воно намоче. Ну ось тут, а ну тут. Така вона нещасна, мені вона не подобається. Карві як огонь, то огонь. Тут навіть не обговорюється. Та що, спеціалісти, агрономи, коментуйте, від чого це отаке? Яка ваша думка? Іде, не риємось, що пропуск, оце все отаке. Так що, друзі, навіть хвальоні Монсанти, якщо насіння не свіже, то може у вас бути отаке все. І це нам пощастило, що всього-навсього 2 гектари. Вон батько викопує, да, ну. Ось дивіться. Ну, воно таке, кінчик такий, як пожуваний. Зараз скину відео цим людям, де ми брали це насіння, що вони нам скажуть, як спеціалісти. Оце, Саня, ж сіяли 65 тисяч у ту Монсанту, що Руслан давав. Ну, не знаю, 2001 року вона була, оце така вона. Оце, де нема, що пропуск, оце отаке. А цих пропусків дуже багато. Є й по метру, є й по два. Там, де такої немає, то вона взагалі не зійшла. Просто лежить і зіпріла. Ось, диви. Клац і зіпріла. Сань, ти ж спеціаліст, ну. Розкажи, чого так. Та й що, друзі? Не побризкали. Слава Богу, іде дощ. Нічого, ми до нього підожнемо, а дощ хай іде. Непоганий дощик напускається, як бачите. Так що, друзі, такий відосик, отакий стелар, отака несвіжа Монсанта. Купляйте тільки у провірених продавців. Це моя вам рекомендація. Якщо по соняшнику, Саксони, Карві, все окей. Но Карві ви бачили самі, яка кукурудза. Ніяких питань. Так що так. Хімію також рекомендую, використовуйте оригінальну. Вроді й дорого, ну зато голова не болить взагалі. Побризкав і забув. Оце зараз побризкали стеларом. Іде дощ. За допомогою вологи гербіцид зв'яжеться з ґрунтом. Подивимося, яка буде ґрунтова дія в нього. Не знаю, хто бризкав стелар плюсом, я ні в кого не бачив заросших полів. Ні в кого. Так що так, друзі. Всім пока.